У Кропивницькому з Днем Збройних сил України привітали військових. Святкові почесті українським захисникам і захисницям влаштували в театрі Корифею. Більше подробиць дізнаємося від нашого кореспондента Володимира Іванченка. Отже, Володю, як сьогодні вітали наших героїв? Вітаю, Віталію. Так, Кропивницький теж долучився до цієї знакової події і почесну місію нагородити військових відзнаками взяла на себе місцева влада. Власне, 35 військових отримали обласні відзнаки за мужність та відвагу. Це наші спецпризначенці та тероборонівці. Також ще близько трьох десятків відзначили працівників обласного центру комплектування та ветеранів війни. Найщемливішим моментом, як на мене, стало вручення медалі від Православної церкви України за жертовність одному з військовослужбовців, який, рятуючи своїх побратимів, на жаль, загинув на фронті. Цю відзнаку отримала його родина, його дружина та маленька донечка. Власне, у цей момент всі військовослужбовці, які знаходилися в залі, аплодували стоячи. Після того також вшанували хвилиною мовчання всіх інших своїх побратимів, які полегли смертю хоробрих, захищаючи кордони нашої держави. Ну, окрасою вечора став музичний концерт Одеської військової академії, яка зіграла близько десятка військових патріотичних хітів. Ну, а власне, як вітали, які поздоровлення лунали на адресу наших військових, зараз пропоную послухати. Збройні сили України – це військове формування, завдяки якому Україна була, є і буде вільною і незалежною. Збройні сили України – це не тільки військове формування, в якому є техніка, озброєння. Це, по-перше, і саме головне – це люди. І перемога здобувається не технікою, не озброєнням. Перемога здобувається волею офіцера-солдата. Дякую всім, від рядового до генералів, за вашу мужність, за вашу твердість характеру, за ваш бойовий вишкіл, за ту велику глибинну ідеологію і патріотизм задля народу. І не лише України, а всього світу. Додам, що військову службу військовослужбовці з Кіровоградщини проходять у 3-му полку спецпризначення імені Святослава Хороброго, а також у 121-й бригаді тероборони та інших військових формуваннях. Скажу, що від початку повномасштабного вторгнення наші військові брали участь у бойових завданнях, у гарячих точках на Херсонському напрямку, на Харківському та, звісно ж, на Донбасі. Принагідно хочеться побажати їм сьогодні міцного здоров'я, витримки, волі, якомога менше втрат, якомога менше поранень, щоб вони поверталися живими та цілими додому, до своїх родин. І, звісно ж, з перемогою, якомога скорішою перемогою. Студія, вам слово. Дякую, Володимире, за ці слова і за ці побажання. Ми до них так само долучаємося і зичимо нашим військовим лише перемог. Володимир Іванченко був з нами, наш колега із Кропивницького, розказав нам про те, як відзначали сьогоднішнє свято у театрі Корифей, як вітали військових у місті.